Що я зрозумів, коли почав працювати сам на себе? Робочий час починається о 8, а закінчується, коли сусіди стукають по батареях. Потрібно бути універсальним – водієм, бухгалтером, вантажником, прибиральником і психологом. Самодисципліна і пунктуальність стає суперсилою. Постійно потрібно навчатись, а не так, як на звичайній роботі сидиш на жопі ровно. Наважитись та розпочати свою справу було складно, а тепер мене не зупинити. Більше про ремонт на моїй сторінці.